Радіо. НВ. Перш за все от щодо цього інформаційного приводу про що хочемо поговорити. Ось цей кінопроект Малевич. Як пише Медіабізнес. На форумі креативних індустрій презентували продюсери Ольга Захарова, Олег Щербина, сценарист Тетяна Філейська. Це документальний фільм, прем'єра якого анонсована на лютий 19-го, в широкий всеукраїнський прокат вийде в березні. І відомо, що у вас там буде нова інформація, яку збирали по архівах. Що я одразу так запитаю? Я розумію, що зараз скажете, ну це спойлер, ви хочете що нового дізнаються для себе глядачі з цього фільму? Які у вас там дані, ексклюзиви? Що цікавиться? Що ви там знайшли в архівах? Ну, насправді ми знайшли досить багато чого, не тільки це, це не тільки одна якась знахідка, і в фільм, власне, ми включили. Всі ці знахідки, архівні, які відбува відбулися впродовж останніх кількох років, а це досить багато, тому що два роки тому відбулася взагалі випадкова сенсаційна знахідка цілого величезного архіву, який стосувався Малевича в Києві, це був особистий архів Мар'яна Кропивницька, його асистента в Київському художньому інституті. Власне, ми трошки розповідаємо про це, і вже абсолютно неймовірною такою знахідкою під час самих зйомок фільму було виявлення. Справжньої адреси, де народився Казимир Малевич. Тобто це абсолютно нова інформація. Ви, на Ви знаєте, ні. Як виявилось, ні. Хоча насправді ніхто цього не передбачав. І знімаючи фільм, я закладала, власне ці загальновідомі речі. Але ми хотіли знайти якесь підтвердження цього в архівах. І коли ми почали працювати в архіві, то знайшли абсолютно іншу адресу. Ну раніше повідомлялося, що вулиця Бульйона, якою зараз інакше вона називається, немає її вже в Києві. А от тепер це де? Ну принаймні, хоч який регіон? Ну, сама Бульйонська, де угу. якщо не народився, то принаймні мав проводив якийсь час Малевич. Зараз вона називається вулицею Малевича. В радянські часи вона називалась Боженка, це було злиття кількох вулиць. Ось, але на сьогодні вона називається вулицею Малевича. А з'ясували, що насправді де народився? На Жилянській. Поруч а -а -а. в тому ж кварталі, але але трошечки в іншому місці. Але насправді е, Малевич. Тому будинку, про який йдеться, да, в широко, також з заявленій літературі, він мав стосунок до того будинку, тому що тітка, в будинку якої він народився на Жилянській, згодом переїхала на Бульйонську. Можливо, саме через те ця помилка, тому що вона мала два будинки в Києві, і власне раніше відома була тільки одна адреса. Зараз ми знаємо і другу адресу, де вона проживала. Е, відомо про те, що певний час він жив в Україні з батьками. Вони їздили, тому що батько мав відношення, здається, до цукроварного якогось бізнесу, галузі заводу, і ось е, вони переїжджали і Малевич з ним е, вчився в Ніжині, здається. Е, Поправте мене насправді Малевич відвідував київську рисувальну школу, хоча недовго, uh -huh. і це була фактично вся його така початкова художня освіта, а, але мав стосунок він до конотопа. Можливо, ви маєте на увазі так. саме Конотоп, невеличке містечко, де родина проживала, де Малевич власне створив свої перші. От про нього так ну мало відомостей є ось те, що от вони їздили по Україні, що е, періодично родина то там, то там зупинялася, він де міг там вчився, так ось. А е, потім е, відомо про його більше російський період і е, якось е, довгий час. Було якось прийнято вважати, що це взагалі російський художник. І тільки потім якось часом ну, відомо було про те, що народився в Києві, так? Але все-таки тим не менш його вважають і українським художником. І от про те, які ми маємо права на нього, якщо так говорити. По-друге, наскільки взагалі е шанують в Україні цього художника? Як до нього ставляться? От чи буде про це в вашому фільмі? Безперечно буде про це, тому що це така гаряча тема. Про це всі зараз дискутують, обговорюють, і Ви знаєте, ну немає якоїсь єдиної думки. Я навряд чи очікую, що вона може з'явитись та тому, що в принципі є різні аргументи, різні позиції. А в принципі, ми абсолютно чітко можемо говорити про український аспект Малевича, з того факту, що він тут народився, і фактично він тут сформувався, тому що до 18 років Малевич проживав в Україні виключно. Та і це була перша культура, з якою він був знайомий безпосередньо, тому що в його оточенні дуже мало було власне такої польської культури, до якої він належить за своїм походженням, адже батьки Малевича, ну принаймні батько, 100% був польського походження. Тому теж. Те, що його сформувало, це була українська культура. І він про це відверто пише в своїй автобіографії. Він пише, що першими його вчителями малювання були українські селянки, в яких він вчився, і власне від цього, якби спостереження за народною творчістю народився його потяг до мистецтва та до творчості. Але дійсно Малевич досить багато часу, вже після 18 років провів саме в Москві, в Петербурзі і сформувався і постав там, і отримав там. Став відомим, власне, хоча, якби велика частина його роботи пов'язана, наприклад, з Білорусю, з Вітепськом, де він викладав і де сформувалась власне школа його. Але ми абсолютно маємо повне право говорити про цей український аспект, про українські впливи, більше того для світу там, науки, дослідників. Це беззаперечний факт, і це завдяки дослідженням, які зробив свого часу Дмитро Молянович Горбачов, є частиною світового знання. Але, на жаль, культура це не завжди тільки наука там, чи достовірні факти, це дуже часто також і політика. Та? І особливо в сьогоднішньому світі, де hard power має, скажімо так, навпаки, верніше, soft power має не менше важелів і не менше впливу, ніж soft power, а під soft power саме розуміють культуру. Тому власне культура стає об'єктом цієї самокультурної дипломатії, про яку ми з вами зараз поговоримо. І власне Малевич стає таким інструментом в цій культурній Ми зараз от саме про самого Малевича поговоримо. Мені цікаво, от, що знають, наприклад, наші слухачі про Казимира Малевича. Ну, крім того, що це автор чорного квадрату, що це художник-авангардист, ну і те, що от він народився в Києві. Ну і можливо, те, що хотіли прийменувати аеропорт на його ім'я. Теж можете до нас приєднатися. Залишати е, ваші запитання або ваші ремарки нам на вайбер 067 670 20 57. Є відеотрансляція у Фейсбуці на сторінці радіо НВ, Там також можете залишати ваші запитання і телефон студії 044 237 0353. Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Е, якщо повернутися ще до фільму, що там такого буде і чому в копродукції з італійцями? Власне, наш фільм зосереджений на таких двох аспектах. Ми взагалі хотіли розповісти про щось, про що не розповідають в таких стандартних документалках та про Малевича, які мають там загально, загально прийнятий набір фактів. Це переважно якісь там дані з Вікіпедії про те, як він там винайшов. Супрематизм, про створення чорного квадрату, якби тобто такі, такі речі, які вже стали загальновідомими. Досить. Ми хотіли зосередитись на менш відомих речах і, власне, тих аспектах, які пов'язували його з Україною. Відповідно, в нас такі два фокуси: це українська біографія Малевича. Ми приділяємо цьому значну частину в часу фільмі. І також ви дослідження і розкриття такої теми, теж, про яку мало хто знає, це зв'язок Малевича з кіно, з кінематографом. Мало відомо про те, що Малевич створив сценарій для фільму, і, власне, було декілька спроб здійснити цей фільм, але всі вони не були успішними. І ось, власне, ми в нашому фільмі зробили реконструкцію фільму за сценарієм Малевича, провели дослідження архівне в тому числі. У нас були зйомки в, в архіві Геті, де зберігається дуже багато архівів, пов'язаних власне з роботою над фільмом. Малевич власне співпрацював з дуже відомим німецьким. Режисером Гансом Ріхтером, якому він власне хотів довірити зйомки цього фільму, і в за результатами всіх цих досліджень ми зробили таку реконструкцію фільму і ось презентуємо її. Цікаво. Де, я, мій, до речі, мій, от мій. читала його сайт, який чомусь на російському домені Малєвічру. Я теж не пам'ятаю там такого моменту про його виставки, про його картини, про те, як він писав чорний квадрат, що, начебто, під тим були ще якісь роботи, які він просто замалював там якось зверху. І потім ще довго обдумував, як розповідали ці його, розповідали його учні, про те, що от він говорив, що я довго сам не міг зрозуміти, що я зробив. Потім є цікаві моменти з. З його біографії теж я вас попрошу потім теж про це розповісти. Але от саме про фільм це, мабуть, буде вперше. А чому з італійцями? А, насправді в компанії Fresh, яка є продюсером, головним продюсером цього фільму, були вже спільні досвіди копродукції, і а, а, це було їхнє рішення їхня ініціатива, власне, запросити італійців копродукцію. То італійці допомагали частково з фінансуванням і будуть залучені на етапі промоції. Тобто, самих зйомок, наприклад, в Італії в нас не було, хоча від початку ми планували щось таке, але так розгорнувся сценарій, роботи над фільмом, тому що документальний фільм він не є таким як художній, там чітко за сценарієм, якимось певним. Тобто, в нас були певні плани, але вже власне в процесі роботи над фільмом, в процесі зйомок ми їх трошечки коригували. Ми в попередній частині з вами завершили на тому, що у фільма може бути кілька версій для українського і західного глядача. Чому? Ну, насправді, якби ми говоримо не про українського і західного глядача, а про фестивальну аудиторію і широкий загал. Ми плануємо зробити, власне, зараз наразі є така версія більш дидактична, більш історична, яка буде для ширшого загалу, яку можна, наприклад, використовувати як навчальний матеріал там, для школярів. Та, а друга версія буде більш такою фестивальною, більш креативною, і власне над нею ми ще продовжимо працювати. Скільки склав бюджет, наскільки знаю, що у вас державне фінансування? Ви знаєте, я не продюсер власне, фінансовий, тому я не можу вам сказати точного бюджету. Але я знаю, що значну частину фінансування проекту забезпечило Держкіно, тому що фільм був переможцем пічингів. Фільм вийде в прокат в 2019 році, в березні. Зараз, очевидно, ще якийсь постпродакшн у вас відбувається. Чому саме документальне кіно? І наскільки, на вашу думку, багато глядачів прийде дивитися документальне кіно про Малевича в українські кінотеатри? Ви знаєте, мені дуже шкода, що ще не художні кіно, тому що я насправді мрію про, і про художній фільм про Малевича. Але напевно для того, щоб працювати вже з художнім фільмом, який є більш складним, треба опрацювати матеріал спочатку. Да? І такою формою працювання матеріалу є власне, документ. І документ він дозволяє проговорити про факти, він дозволяє пояснити якісь речі. В ситуації, коли дійсно немає якогось консенсусу в суспільстві по відношенню до фігури важливої, да? напевно, документальний фільм. Є якраз тим е, найкращим інструментом для того, щоб це зробити. Тому я вважаю, що аудиторія цього фільму буде. Великою зацікавленою, тому що дійсно інтерес до постаті є, є багато запитань, є багато якихось невизначеностей, і це власне теж підігріває інтерес. Ну, а ви знаєте про те, що от, ну, як взагалі ходять на вітчизняне кіно, наскільки його сприймають? Цікаво, як будуть сприймати документалку. В принципі, в світі це виправдана практика, і така хороша форма, яка, в принципі, е сматрібільна. Російською мовою е, ви знаєте, що BBC робить багато фільмів про художників. У них є там 50 документалок про митців про художників. Можна в принципі і в Україні теж зробити такі. Ну не знаю, як 50, ну хоча 5 чи 10 Теж можливо, у вас щось є таке в планах. Але цікаво, чи будь-дивитися документалку в кінотеатрах про художника, саме про Малевича, на яку аудиторію ви розраховуєте? От цільова аудиторія цього фільму? Це хто? Ви знаєте, ну дійсно, в нас є певний такий такий острах, та наскільки це буде дійсно навіть не стільки, наскільки це буде зустріта аудиторія тому що я впевнена, що аудиторія це буде цікаво. Але ви знаєте про те, що існує певна проблема з кінотеатрами та прокатники. Вони вважають документальне кіно не дуже комерційно успішним і не дуже радо, скажімо так, дають там хороший час, да і пам'ятаєш що з брамою було. Потім на наступному тижні поприбирали або в якийсь незручний час поставили так, так. Ну і в принципі є досвід будинку слова, теж документального фільму, який теж ну, мав дуже вели дуже великі, скажімо так, проблеми. Але я думаю, що це ну це не означає, що нам не варто спробувати, тому що е, насправді фільми е, зняті якісно та документальні, їх краще дивитись на великому екрані, тому що це дійсно інше зовсім враження. У нас є дзвінок. Е, Нагадаю, ви нам можете подзвонити на номер 044 237 03 53 Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Доброго дня, ви в ефірі. Хто ви звідки? Добрий день. Це Артем з Дніпра. Слухаємо. У мене таке питання: чи не маєте ви бажання зняти наступного фільму про Кандинського? Адже він теж 30 років прожив в Україні? Про що хто знає? І також би. Хотілося б, якщо у вас дасть вам дасться приділити увагу двом нашим дисидентам, письменникам фантастам Руденку та Берднику, та перший трансплантолог у світі це Юрій Ворони, на честь якого навіть жодна вулиця в Україні не названа. А він першим пересадив внутрішній орган людині. Дякую, а ви вважаєте, що саме треба через документалки про них розповідати? Можливо, і художні, художні художні документальні фільми, мені здається, навіть кращі. Але Тоб, через кіно. В радянські часи був Тарас Шевченка з Бондарчуком, такого типу, але суча, більш сучасні. більш Мені здається, що краще художній документальний фільм. Пасивний. Почули, дякую. Будь ласка. А ви знаєте, ну насправді мій досвід роботи над фільмом про Малевича є моїм дебютом в кіно і поки що єдиним досвідом. І насправді основною моєю роботою є більш а, така Культурний менеджмент наразі я працюю в державній установі Український інститут, яка займається більше дипломатією. І, Власне, ось ті питання, про які говорить наш слухач, дійсно дуже важливі і е, вони стосуються як наших внутрішніх завдань, так і зовнішніх, тому що внутрішні питання, які ми маємо, це дійсно переосмислення нашої культурної ідентичності. Це той е, частина того величезного процесу, який ми переживаємо сьогодні як нація, в цілому, так перевинаходячи, перевідкриваючи свої. Ідентичність і культура тут є не лише важливою складовою, це є базою, фундаментом, на якому ми можемо вибудувати себе, себе як сучасну націю. Я, безперечно, переконана про те, що має бути набагато більше різних творів, досліджень, не тільки фільмів, це повинні бути і наукові дослідження, так, і в Україні варто вкладати в гуманітарні дослідження, в освіту, в науку, розвиток науки. І безперечно, Відкривати ті імена, які ми майже не знаємо. Та в нас є цілі, викреслені з історії. Періоди, цілі епохи, наприклад, та наші 20-ті, про які ми дуже мало знаємо, тільки починаємо їх відкривати, які насправді є власне, фундаментом до сучасного становлення сучасного усвідомлення себе. І ми повинні обов'язково пройти цей процес. Тому я сподіваюся, що ну, все, що від мене залежна, та не тільки як власне творча особистості, а ще як такого бюрократа вже да, сьогодні від держави, зробити передумови для того, щоб ці речі відбулися. Увались ці імена повертались, і вони слугували на користь власне і зовнішнім перемогам в Україні. Ви є дослідницею творчості Малевича. В нього в біографії є багато цікавих моментів. От я, наприклад, дивлюся, ну чомусь, на жаль, сайт про нього лише російською мовою на цьому російському ресурсі. Ось, але в принципі з того, що про нього відомо, є багато якихось таких моментів, які інколи не співпадають. І навіть про це і біографи пишуть про те, що можливо навіть сам Малевич подекуди про це теж кажуть. Викривлені дані чомусь про себе давав. То він там народився, то він якось змінював е, свою дату народження. Потім от багато є цікавих моментів в його біографії, хочу просто у вас це з'ясувати. Е, про тому, що дають там офіційні джерела, це от те, що ми з вами вже проговорили. Народився в Києві в українсько польській родині. Часто родина переїжджала, оскільки батько був інженером цукрового виробництва, жив і на Поділі, на Харківщині, на Чернігівщині, е, вчився в школі. Олі Миколи Поманенка в київській мистецькій школі, потім переїхав в Москву, був Вітебську і в Ленінграді, був директором інституту художньої культури. Потім чомусь знову повертається до Києва, а потім знову. Повертається в Ленінград. Ну і потім взагалі ця цікава історія, коли він збирався переїхати до Європи і навіть вивіз з собою. Ну, як е, пише, е, наприклад, Вікіпедія, взагалі ж он розбираючи і не селекціонуючи весь свій архів, який у нього накопичився, і він досі збира... зберігається в наш час в Берліні, е, бо він відчував, що його можуть заарештувати. Що на нього чекає в СРСР? Потім він був заарештований звинувачення німецький шпигун. Ну і помер в Ленінграді. Знову наскільки що тут, взагалі? Ну тому що я розумію, що ви працювали з іншими матеріалами, з іншими документами. Що відповідає дійсності, що там насправді відбувалось? Ну, в принципі, ті речі, які ви озвучили, якби це та канва, ну справжнє, та, скажімо так. Дійсно, навколо Малевича є багато якихось таких містифікацій, навіть якихось неточностей, та, які дійсно він часто сам провокував. Наприклад, з датою народження його, ми досі не знаємо, чи це навмисне, чи це випадковість, але Малевич все життя жив з невірною датою народження. Він писав себе народженим у 1878 році. І тільки коли готувалися до 125-ї річниці від дня народження Малевича, то в київських архівах віднайшли власне запис про його народження і вивели, що народився він на рік пізніше, в 79-му. І в нього було дві 125-х річниці, власне, відзначено. І, і таких речей було досить багато. Насправді говорити про те, що Малевич знав, що його чекає арешт, мені здається, немає підстав. Ну, принаймні мені вони не зустрічались. Насправді він сподівався, все ж таки, це був ще час, коли сподівання ще були можливі в 27-му році. Але коли він їхав за кордон, в нього був намір чи принаймні була така ідея залишитись там, так? тому що насправді можливості вже в Радянському Союзі для художників, які працювали в Авангарді, закривались. І наступ цей на авангард, який почався 25-го року. Він вже в принципі ну досить був очевидним, і Малевич це усвідомлював. Але на жаль, його не захотіли залишити, наприклад, в Польщі, коли він подавав документи. І хотів залишитись, як там, отримати Польського політичний походження. притулок, та, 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 маючи польський притулок, маючи польське походження, але його не залишили там. І він повернувся в Радянський Союз і більше, власне, ніколи не виїздив за межі Радянського Союзу. І, власне, з цим, цим наступом таким на авангардне мистецтво пов'язаний його приїзд до Києва. Тому що, якщо в великій, та, в великій частині Радянського Союзу вже не було можливо. Для художників-авангардистів ні працювати, ні займатися своєю творчістю, то в Україні е, в, тривала ще до кінця 20-х років певна така резервація, яка була створена зусиллями місцевих культуртрегерів, і, зокрема, е, наркома освіти скрипника, коли е, ще до Ну, до кінця 20-х, до початку 30-х років, ці е, художники мали всі можливості для творчості. І, Власне, Малевич скористався цією можливістю, коли його запросили до Києва. Він радо приїхав, і власне останні кілька років його плідної роботи відбувалися саме в Києві. За що арештували? Потім якийсь час. Ну як чим це все завершилося? Ну, власне, Малевича заарештовували два чи три рази. Є документи документальні свідчення про два рази. і легендарний ще третій раз, який не підтверджений документально. Ну, от, власне, найбільший його арешт, який відбувся в 30-му році, е е його звинуватили в тому, що він німецький шпигун. власне, Базуючись на його не, не, не такі далекі поїздки до Німеччини і зв'язки, власне, але з це колегами ж були робочі його поїздки, так? Так, безперечно. З дозволу, з візою радянською, все. Ну, ви знаєте, ну насправді в 30-му році вже відбувались такі речі, коли якби, це не обов'язково повинно було бути все там підтверджено офіційно. Достатньо було якогось листа, наприклад, який Малевич отримав від своїх німецьких колег, і це було приводом для того, щоб його заарештувати. Пані Тетяно, нагадаю, у нас в гостях Тетяна Филевська. Це сценаристка, продюсерка і креативна директорка Українського інституту і дослідниця творчості Малевича. От що мені цікаво, бо розказали нашим слухачам оцей містичний момент щодо його захоронення і місця захоронення. По-перше, що його поховали під Москвою в селі, а потім, і до речі, як виглядав пам'ятник, і потім що з цим сталося. От я читала про те, що там взагалі випадково стало зрозуміло, коли сам місцевий житель за. Телефонував і розказав, що відбулося Малевич склав заповід. Він, він помер від раку, він досить довгий час хворів, і він знав, що, що його чекає близький кінець. І він прописав свої детально дуже свій похорон. Він намалював сам ескіз своєї труни, і це дійсно був таким його останнім мистецьким актом, таким перформансом, який він організував. А... Я ще читала, що він там листи всім порозсилав, підготовка була така в нього до... Ну, от, власне, заповіт, який та детально описував все, як має бути. І він себе заповідав поховати. в Немчинівці. Це було місце, де була його дача літня, і де він дуже любив бувати на свіжому повітрі, на природі Там любив гуляти. І, власне, під там, таким великим, широким, розлогим дубом він заповів себе поховати. А його після кремації урну з прахом заховали, захоронили. І, власне, пам'ятник був у вигляді Куба, який розробив один з його учнів, і на одній з сторін гарання цього, цього куба був намальований чорний квадрат. Тобто, незважаючи на те, що Малевич останні роки свого життя заробляв тим, що писав портрети, і це була єдина можливість для нього вижити та й пригодувати себе і родину. В своєму заповіті він залишився вірним принципам абстрактного мистецтва. Да, ну, як пише, от е, Казімір Малієвічу, пам'ятник розрушили, дуб викорчували в 41-му роду. Стоявшему в том месте расчету ПВО, отбивать налеты немцев. Новий пам'ятник художнику в Німчинівському лісу був встановлений в 80-тім, а відсторожило вдалося узнати Примерно. Підтвердили, що дуб в тому районі колись, -то але не могли знайти э, цю урну с прахом. І э, чому стало відомо тільки коли зателефонував місцевий мешканець? Знаєте цю історію? Так, так. Ну, дійсно, під час Другої світової війни там на, на території Немчинівки відбувалися бойові дії і, і якби, Фактично, місцевість була змінена до невпізнаваності. І лише набагато пізніше, в 80-ті роки, дізнались, що вже відразу після війни там хлопчиків там, випасали корів на цьому місці, і вони знайшли в землі якусь урну. Вони думали, що це якийсь скарб, відкрили її, там був лише попіл, вони його розсипали, розвіяли і саму урну викинули. Тобто, фактично, місце захоронення Малевича не існує. Будо втраченим, да. але вже в наш час з допомогою нових технологій, за допомогою такої аерофотозйомки, віднайшли місце, де власне був великий дуб. Він там був один тільки в цій місцевості, і на сьогоднішній день відомо, де було це первинне поховання хоча там вже нічого якби не лишилось. До речі, пані Тетяно, розкажіть нам трішки про український інститут, що це означає, чим займаєтеся, який напрямок. Український інститут є новоствореною державною організацією в сфері управління Міністерства закордонних справ. І головна місія це покращення іміджу України в світі і переважно засобами м'якої дипломатії, тобто це засобами культури і освіти. А нас серед наших завдань, власне, промоція України засобами культури. В наших завданнях також промоція і навчання українській мові за кордоном і також. Певних таких освітніх наукових інновацій, всього що Україна може дати світові, чи може бути засобом якої дипломатії перейменувати, точніше, не перейменувати, а дати ім'я Малевичу аеропорту. На аеропорту Бориспіль про що в принципі планували, і що в принципі обговорювали. І е, я ось зацитую блог міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який ще два роки тому писав. що от, Він вважав, що е, це має бути обов'язково. По-перше, навіщо взагалі щось змінювати? В очах світу Київ не має свого культурного контексту. Ще немає перейменування аеропорту, це важливий крок, аби пояснити світу загалом і Європі. Зокрема, що Київ та Україна з'явилися не сьогодні і не два. 25 років тому, просто вони були частиною чужого культурного контексту. А зараз створюють свій. По-друге, чому саме Малевич? Це ім'я знайоме кожному освіченому європейцю. Тут не треба нічого пояснювати. Малевич це епоха в розвитку мистецтва. Це нова концепція живопису, революційний підхід до реальності. Це прив'язка не є штучною. Малевич зголошувався до свого українства, не стидався його, будучи фігурою на межі української, польської та російської культури, саме своє українство він став. Мавив на перше місце народився, хрестився в Києві, жив до 17 років на Чернігівщині, Харківщині, Поділі, захоплювався українським народним мистецтвом, став жертвою сталінської машини смерті. По третє, чому це має бути саме культурний, а не політичний діяч, культура, універсальна мова, універсальний ключ до сердець людей і так далі. А ви, до речі, такі варіанти підтримуєте? Я підпишусь, підписуюсь під кожним словом міністра. <клес> міністра. Да, абсолютно погоджуюсь. Насправді, дійсно, як я вже говорила, та культурна ідентичність є важливою базою для формування власне нашої ідентичності національної, яка зараз відбувається. Та після подій, які відбулися на майдані кілька років тому, ми активно надолужуємо все, що переважна частини європейських націй проходили впродовж майже двох столітті. 19-20. Звичайно, це непростий процес, але культура тут нам якраз може дуже сильно допомогти, тому що ті процеси, які нам дуже важливі, усвідомлення себе як сучасної нації, так, як суча людей сучасності, воно відбувалось в українській культурі також і на початку 20-го століття. Це ті самі 20-ті, які ми про які ми вже згадували. І Малевич є частиною цього процесу. І дійсно, він саме в 20-ті роки дуже чітко асоціював себе з Україною, з українською культурою. І це. Це позначено в, в документально, в його автобіографії, в його спогадах, листах. На сьогодні е, ми. Але це історія не мала успіху <кій> за аеропортом. Е, ви знаєте, ну. Я ж кажу, це не так просто. все. це не в, в ті ті речі, які я ж кажу, відбувалися впродовж двох двадцяти двох століть. Ми намагаємо вирішити там за 20 з лишнім років. Звичайно, це не просто і свідомість змінюється не миттєво. Її повії потрібен це, це певний процес, потрібні певні поступові зміни. Є таке поняття як бренд та бренд країни, бренд міста. І дійсно всі великі нації вони свідомо виробляють свій бренд, будуючи його великою мірою власне на культурних підвалах, на культурному ґрунті. Україна тільки починає цей процес. Ми тільки починаємо вибудовувати дійсно бренд країни. І я думаю, що використати саме в цьому контексті ім'я Малевича, його зв'язок з Україною буде дуже виграшно. Тобто, це ми самі собі допоможемо бути впізнаваними в світі. Тобто, світ зрозуміє, з чим ми себе асоціюємо ми себе асоціюємо з сучасністю з інновативністю з певною певним навіть пришвидшенням часу, та тому що малевич дійсно він випередив свій час і він не здихає сьогодні художників, архітекторів. Тобто, це є така фігура навіть ще на сьогодні з майбутнього. Та ми ще не вичерпали всі його ресурси. Тому я цілком погоджуюся з міністром, що ми повинні використовувати Малевича для на користь власне бренду українського. У нас є дзвінок. Доброго дня. Ви в ефірі. Хто ви? Звідки назвіться? Будь ласка. Доброго, Доброго дня, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Будь ласка, добрий день, пані Ілона. Так, ви звідки як це вас звати? Питання, це Вячеслав читати питання. От якого ситуації якої бачите? У мене палітра моїх уподобань дуже як би сказати, ну глибока. Якщо я люблю баксихуде і Баха, і до Елджеров Кінсі Джонс. То я зрозумів багато речей, але от я ніяк не зрозумів квадрат Малевича в тому сенсі він подібний до Гоголя, і він подібний до що в нас, Булгаков є. Чи говорила ваша е, співбесідниця з ірахами різної конфесії е, віри? З людьми, як вони відносяться, припустимо, чи православна, чи протестантська, чи католицька віра? Це перше. Друге, я вам хочу сказати, треба іще голоден підняти питання там, ще в Житомирі вона родилася. Ну так да. ну, нам, нам є багато про кого, кого говорити, окей паси і тому я дуже прошу, як люди бідні, біднічне квадрат сміються. Хтось, навіть освічені люди. Ви поясніть, чому суть цього квадрату? Добре. Або я баран, або Пасибі. може хтось розуміє. Спасибі. Ну, в принципі, можна відкритий інтернет почитати теж. Да? Потім я знаю, що ви є упорядницею книги Казимир Малевич Київський період, і у вас є виспів... Кураторка курсу Київські лекції Малевича реконструкція. Ну і дослідниця творчості Казимира Малевича. Мені здається, той, хто хоче, він в принципі може знайти інформацію. Ну але окей, враховуючи, от що зараз хтось дуже хоче почути для себе, що ж це таке чорний квадрат, що він означає, і чи правда до речі, що він замалював щось, якісь попередні роботи, які були під низом. Так, абсолютно вірно. Дійсно, перший чорний квадрат, який Малевич створив, він був створений, власне, навіть тобто, під шаром, де зображений чорний квадрат, зображено ще дві картини. Но це пояснюється практичною банальною потребою, тому що Малевича просто бракувало полотна і він мусив використовувати те, що в нього було під рукою. Він просто його ще раз додатково загрунтував і створив. А насправді існує кілька версій чорного квадрату, да, і ну, насправді можна цілу передачу навіть не одну присвятити. Тільки чорному квадрату, в мене є окрема стаття, власне, про про чорний квадрат, навіть не одна, а кілька статей. Е, можете погуглити і знайдете багато чого. Ну Якщо коротко, так одне з тих пояснень, які мені дуже імпонує це те, що чорний квадрат є найчиснішою картиною в світі, тому що чорний квадрат це є те, що він є. Тобто чорний квадрат це е, просто зображення чорного. Прямокутника на білому тлі. Так? так само, як картина і називається. Тобто, це не картина, яка називається я не знаю, там, пейзаж який-небудь прекрасний, там, чи портрет дівчини. Так? Хоча це насправді просто набір фарб і, і в певній певні комбінації в певній композиції. А ось. Але насправді таку відповідь на те, що таке чорний квадрат, кожна людина може знаходити для себе сама. Так? Але і... ж в нього не лише чорний квадрат, у нього багато інших робіт. Абсолютно. Як... Київ в світі на виставках абсолютно і в Малевича є багато періодів. В нього є супрематизм, в нього є постсупрематизм, в нього є до безпредметні періоди це імпресіонізм, постімпресіонізм. Тобто Малевич насправді дуже така різноманітна постать. А ось мені би цікаво було ще відповісти на якби першу частину запитання, да, власне, про там асоціацію з Гоголем, Булгаковим і так далі. А, насправді, ну, по-перше, я не поділяю думку, що українська культура вона є виключно моноетнічною та і повинна базуватися тільки на представниках етнічного походження українцях і, власне, там лише на україномовній традиції. Тобто, це застарілий підхід насправді. Та. І українська культура вона є поліетнічна, вона є полінаціональна, вона є мультирелігійна і власне в цій багатоманітності. В цій як англійською кажуть diversity та і є власне успіхи, секрет, тому що дійсно в Україні. Був завжди це завжди з давніх часів. Подивіться нашу історію перетин різних культур, різних націй, і саме завдяки цьому перетину, завдяки цьому поєднанню і комбінації народжуються тут абсолютно унікальні речі. Ми повинні це відстоювати і на цьому наголошувати, а не вичленяти тільки якусь умовну та чистоту там нації, чого там на культури і мови. Безперечно, повинна бути домінанта української мови. Надзвичайна повага до тих автентичних проявів культури, які тут сформувались. Але ми не повинні обмежуватись цим, та? і тільки, тільки це фіксувати. Насправді, якби так, як ну я завжди аргументую, навіщо нам досліджувати українського малевича. Тому що, крім нас, його більше ніхто не буде досліджувати. Якщо ми не дослідимо український аспект малевича, він залишиться невідомим. А таким досліджуючи це ми додаємо світу. До українського малевича до вже існуючого російського, білоруського і німецького. Тобто, кожна кожна культура вона досліджує вплив певної постаті на свою культуру. Тут Якраз от слухачі просто в тему запитання, але перед цим ще зацитую на Viber Пише Дмитро Чернівці. Я читав, що чорний квадрат був створений як ілюстрація до спектаклю в якості антисонця. Безперечно, так. це це якби походження власне самого зображення з 1913 року, коли Малевич працював над опорою перемога над сонцем, і цей образ чорного квадрату зустрічається як ескіз до однієї з декорацій, дійсно, де чорний квадрат затуляв сонце? І ще е, коротко, ось е, пише нам Віктор Сапата в 20-30 роки двадцятого 20 століття. Цікавий невідомий період українського мистецтва, особливо авангард. Чи не вважаєте ви, що там можливо відкриття більш яскравих постатей в образотворчому мистецтві? Наприклад, нам нічого не відомо про Олександра Мурашка, який є одним з засновників академії мистецтв, і таке інше, а інтерес буде, якщо це буде цікаво і пізнавально для людей. Не можу не погодитись із обома фактами. Єдине, що Мурашко насправді до Авангарду не належить. Він належить до Ну це вже через кому, так, це вже та, наступний. Я, я зрозуміла, угу. Тобто, це власне українська модерністська традиція. Олександр Мурашко помер у 1919 році. Він був вбитий. Безперечно, постать мурашка надзвичайно цікавою. І тут не можу не прорекламувати мою колегу Дарю Добріян, яка також за останні кілька років. Купу всього нового повідкривала в архівах і знайшла дуже багато цікавих речей про Олександра Мурашка. Я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо і документальний художній кіно про Мурашка, тому що його життя це справжній... Я не знаю, часами містичний трилер, часами мелодрама, часами детектив. Тобто, це надзвичайно цікава постать і сюжет. І те, що наші 20-ті, -30 30-ті, наш авангард потребує на дослідження, вивчення і те, щоб ми його знали і пишались, безперечно, власне, Взагалі, це. Взагалі, зараз тільки якось відкриваємо цю свою самоідентичність таку певно, в тому числі і такою культурною дипломатією. Так. Завдяки і фільму вашому теж. На жаль. Час дуже швидко пролетів. Ми якось так легко, швидко найголовніше встигли обговорити. Дякую нашим слухачам, які також приєднувалися. Теж цікаві нам писали ремарки і питання ставили. Я думаю, пані Тетяно, з того, що можна ще зробити, фільм звичайно це велика така робота. Це дуже круто. Можливо, хтось може зробити швидше сайт Казимір Ну, все таки, ну якщо є на російському домені, ну чому не може про нашого українського художника бути на українських ресурсах? Це по перше. По-друге, дуже дякуємо вам і за е, цю роботу, про яку ви нам сьогодні розповідали, і про те, що от, взагалі доносите це до е, української до аудиторії, взагалі до українців, про те, що ось дійсно нам треба займатися таким просвітництвом. Дійсно себе треба більше відкривати. Пасибі, радіо. -МВ.